Мне обед. Я сейчас буду. Мы даем обед. Мы на хирурга приезжаем. Мы уже час. Так українському народу, що не забули про нас. Я вже з нею говорив. Я не знаю, що зараз. Секунду. Я навіть не знаю, як це пояснити. Відчуття дуже змішані. Ми ще питаємось зрозуміти те, що ми вже через стільки часу повернулись додому. Ну, ми дуже раді. Українська література або класика української перекладна – це ми, жінок зі сталі. Ми з хлопцями об'єднаними спілкуємося, і дуже багато хлопців говорять, що не вистачало вам там все ж таки українську літературу. Дуже не вистачало. Ми підготувалися, так що вас чекаємо, і ми стараємося збирати. Дякую. Можна вас обійняти? У мене брат ще був старшим полоніць, для мене дуже важливий. Майже рік не пив кави. Це дуже смачно. Пам'ятаю про своїх братів, котрі є. Мон, кому ще? Рік в руках не тримав. Перше враження незвичне. Що це таке? Майбутнє? Слухайте маму, їжте кашу, носіть шапку, не попадайте в полон. І слава Україні! Все буде Україна.